Ми всі дуже хочемо, щоб зараз наші наступальні дії, а правильніше казати, звільнення наших територій і розгром російських окупаційних військ відбувалося за тою схемою, як відбулася Харківська операція. Харківська операція була блискучою, дуже результативною, противник не був до неї готовий. Ми його відкинули на десятки кілометрів, і ми так самі себе перегріли, що має бути так само. Так не буде. От підкреслюю, так не буде. Чому? Ця операція чи низка операцій, так коректніше буде казати, не буде якогось одного мега-удару в одному місці. Я впевнений, що обрана логічна і зрозуміла тактика, котра називається тактика тисячі порізів, тобто вибивання їхньої логістики буде нагадувати Херсонську операцію. Ми всі сконцентрувалися, коли сталася Херсонська операція, на її успішному завершенні у листопаді місяці. Але нагадаю, що почалася вона в середині липня, коли вперше ударили Антонівський міст. І тільки відрубавши їхню логістику, перемоловши її до пороху, вона в підсумку увінчалася успіху. Це довгих 3, а навіть більше місяці. І щось подібне буде відбуватися і зараз. Ми перебуваємо зараз в так званому циклі розвідки боєм. Що це означає? Входимо у вогневий контакт з противником, заставляємо його відкрити свої вогневі рубежі, в першу чергу артилерійські, заставляємо його рухати логістику, бо нескінченно потрібні боєприпаси, продовольство, медикаменти, вода і так далі. Вивчаємо це все дуже ретельно, а в частині розвідки ми на порядок його переважаємо і завдаємо дуже якісних глибинних ударів.